Тим часом Білорусь вже активізувала війська біля кордону з Україною. У генштабі сусідньої країни кажуть, що можливі так звані провокації з боку України. Про це пише білоруське видання «Радіє Свобода». Мешканці Гомельської області помітили біля кордону бруствери, бетонні блоки та блокпости. Їх встановили на трасі Гомель-Чернігів за 2 кілометри від кордону з Україною. Там також стоять бронетранспортери, перевіряють документи та автівки людей, котрі прямують у бік кордону та до білоруських прикордонних сіл.